Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм, святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що людям замикаєте Царство Небесне. Самі не входите і не дозволяєте увійти тим, які бажали б увійти. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що поїдаєте доми вдовиць і на показ довго молитеся, тим ще тяжчий присуд засуд матимете. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що проходите море і землю, щоб придбати одного новонаверненого, і коли знайдете, робите його удвоє більше, ніж ви, гідним пекла. Горе вам, сліпі проводирі, що кажете: хто клянеться храмом, це нічого, а хто клянеться золотом храму, той винуватий. Нерозумні і сліпі. Що більше, золото чи храм, який освячує золото? І хто клянеться жертовником, це нічого. Хто ж клянеться даром, що на ньому, той винуватий. Нерозумні і сліпі, що більше, дар чи жертовник, який освячує дар? Хто клянеться жертовником, той клянеться ним і всім тим, що на ньому. І хто клянеться храмом, той клянеться ним і тим, що хто живе в ньому. І хто клянеться небом, той клянеться Божим престолом і тим, хто сидить на ньому. Сьогоднішнє Євангеліє є скероване, на перший погляд, здається, не до нас. Говорить до книжників, до фарисеїв. Тобто говорить до своїх сучасників, які не вміли задля власної користі прийняти Божого спасіння, тому не наверталися. І на перший погляд здається, що ці слова до нас не відносяться. Ми ж є учнями Ісуса Христа. Однак це слово, яке євангелист Матей записує у своєму Євангелії, воно стосується також кожного учня Ісуса Христа. Кожного, хто вважає, що твердо стоїть і ходить путями Божими. Насамперед, остання частина Євангелія говорить про те, щоб бути уважним на наше слово, на те, що говоримо, як присягаємо, як обіцяємо. Тобто, щоб надати вагу словам, які ми говоримо. Тому показує Ісус на прикладі книжників і фарисеїв, які дуже часто присягалися заради вірогідності їхнього слова тим, що є в храмі, тим, що тим присягалися небесами, натомість забували того, хто це все сотворив. І тим самим ставалися неначе погані, які з однієї сторони вміли побачити красу природи, порядок природи, кожному надати якогось відповідального Бога за його функцію, але не вміли споглядати того єдиного, котрий усе сотворив і всім управляє. Так само, коли Ісус називає лицемірами фарисеїв та книжників, говорить для них, до них дуже важливу річ, неначе намагаючись торкнутися їхнього серця. Не можете бути з Богом і вдавати, начебто ви з ним були. Або ви є з Богом і Божі люди, або ви є вдавані. Тому слово Ісуса насправді сьогодні, так само, як і тоді, не є словом принизити, але словом, яким апелює до серця людини, щоб ще раз навернулася і не відкинула спасіння Божого. Господи Ісусе, провадь нас Ти Твоїм Духом на дорозі спасіння, щоб і ми також були тим, ким маємо ставатися, щоб наші слова не відходили від наших вчинків. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.